сьогодні, 29 травня, надійшло повідомлення про замінування готелю «Миколаїв». Оперативні служби міста евакуювали всіх, хто знаходився всередині, та перевіряють всі приміщення. 27 травня до поліції Миколаєва надійшло повідомлення про замінування одного з вишів, а 28-го – про замінування готелю «Інгул». До поліції повідомлення про вибуховий пристрій надійшло о 9:47. На місце події прибули служби екстреного виклику, вибухотехніки та кінолог із службовим собакою, слідчо-оперативна група центрального відділу поліції, рятувальники та карета швидкої допомоги. Людей з будівлі евакуювали. Казали, будівлю заміновано. Всіх попросили вийти. Дуже швидко, за 5 хвилин всі були вже на вулиці. Дуже швидко і поліцейських було дуже багато, тому спрацювали добре. Одразу приїхав пожежний автомобіль, швидка і газова служба. Все дуже швидко. Директорка готелю «Миколаїв» Ірина Скворцова говорить, лист із повідомленням про вибуховий пристрій надійшов на електронну пошту закладу. Наше керівництво повідомило у всі можливі служби, які зреагували, і зараз відбувається ось певна операція з вияву проблеми. Головне, щоб не було ніяких людських жертв і загрози життю нашим мешканцям, містянам і моїм гостям готелю. Ірина Скворцова каже, персонал готелю діяв згідно з інструкціями та допомагав евакуювати людей з приміщень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.